Дякую, черешики листі зелененькі, черешики баблять очі, діточкам маленьким, дівчаточко, хлоп'яточко, під деревцем скачуть, простягають рученята, та мало не плачуть, раді вишню з'їсти, та високо лізти, раді вишню зірвати, та ходять і стати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і збілі, ой, чого ви так високо виросли на гіллі, ой, чого ви так високо виросли на гіллі, як підросли не зазіко, чи то ж ви доспіли.